У Львові виконали першу трансплантацію кісткового мозку дитині. Пересадку стовбурових клітин зробили 3-річній дівчинці з Волині. Зараз триває процес, коли кістковий мозок переживається. В цей час дитина перебуває у спеціально облаштованому стерильному боксі. До трансплантації дівчинка 8 місяців боролась з хворобою – пухлиною головного мозку. У 2021 році її прооперували луцькі нейрохірурги. У Луцьку вона також отримала 9 хіміотерапій. Після 9 хімів нам показали МРТ, що все чудово виглядає, але щоб це все закріпити і бути більш впевненими далі в її житті, як, ну, бо ніхто не знає, як піде, що далі, то ми вирішили зробити 10-ту хімію високодозну і зробити пересадку. Дякувати Богу, вона відійшла, все добренько і почувається добре. Дівчинка стала донором сама для себе. Їй пересадили власні клітини. Збір клітин відбувся 10 червня, а через місяць, 11 липня, відбулася сама процедура пересадки стовбурових клітин. Її провели онкологи у Західноукраїнському дитячому медичному центрі. Сама процедура безболісна і минає швидко, каже онколог, яка проводила маніпуляцію, Христина Запоточна. Та як дівчинка маленька, то їй не потрібно було велику кількість об'єму цих самих клітин. Тому воно тривало 20 хвилин, це було 70 мл рідини, яку ми вливали повільно, тому її це зовсім нічого не турбувало. Після трансплантації маленька пацієнтка почувається добре, показники крові покращились, дівчинку скоро випишуть з лікарні. Проте, аби повністю одужати, її ще чекає підтримувальна хіміотерапія. До кінця року у Західноукраїнському дитячому медичному центрі планують провести ще кілька таких трансплантацій. Для нашого центру це дуже особливо і унікально, тому що це дає нам змогу проводити всі етапи лікування, наприклад, дітям з пухлинами мозку чи з нейробластомами. Попередньо така процедура відбувалася в Києві. Трансплантація для пацієнтів безкоштовна. Західноукраїнський дитячий медичний центр увійшов до пілотного проєкту Міністерства охорони здоров'я, за яким усі медичні витрати оплачує держава. Оля Дейнека, Роман Антишин. Новини на Суспільному. Львів.